Я Андрій Коранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я пропоную вам сьогодні поговорити про лінії в саду, тому що це про характер саду та його власника, це про ілюзію збільшення саду та про сучасність. Кожен сад починається з вхідної групи, тому що у нас все ж таки в саду головним є будинок. І вхідна група, як правило, у людей, вона не досить така велика, 10-15 метрів від паркану до будинку. Тому тут лінії будуть прямі, як правило, так само. Вони будуть більш формальні. Що таке взагалі формальні лінії? Це коли у нас є прямокутник або є квадрат, яким ми просто розбиваємо доріжку від фіртки до будинку. І з інших боків у нас може бути квітник, як в цьому випадку, газон, якісь інші насадження. Тобто тут у нас прості формальні лінії. Досить рідко буває так, що фіртка не збігається з вхідною групою будинку. Тоді потрібно робити якусь діагональну доріжку. Вона буде більш цікавою. Але так буває нечасто. Тому, якщо говорити про вхідну групу, то, як правило, це формальний або прямокутник, або квадрат, по якому ми просто транзитом проходимо від нашого паркану до нашого будинку. Коли ми потрапляємо в сад, то по його обрису, по формам і по лініям ми можемо сказати, хто є власником цього саду. Чоловік чи жінка, родина, чи є там діти, тощо. Я вам зараз спробую це довести. На прикладі ліній. Зверніть увагу. Якщо у нас є динамічні лінії, якщо у нас є лінії з якимись гострими кутами, якщо у нас є лінії, які уходять кудись вдалечину, скоріш за все, це людина активна, мабуть, проактивна. Вона може бути заряджена якоюсь енергією. Їй цікаво щось постійно робити, кудись рухатись, і у неї може бути відповідний сад. Може бути навпаки. Може бути така сама людина активна, але вона хоче в своєму саду відпочивати. І їй потрібні будуть радіальні форми, їй потрібні будуть якісь еліпси, потрібні будуть якісь негострі кути і так далі. Для чого це нам потрібно? Якщо ви, як починаючий ландшафтний дизайнер, спілкуєтесь зі своїми замовниками і ви хочете запропонувати найкращий ескіз для вашого саду, для саду вашого замовника, і ви спілкуєтесь з замовником, а замовник вам не може сказати, які лінії йому до вподоби, таке буває. А ми, як фахівці, маємо йому це запропонувати. Тоді ви маєте зрозуміти його характер, тих людей, хто там буде знаходитись, і таким чином запропонувати найкращий варіант. І лінії вам в цьому можуть допомогти. Якщо ви створюєте сад для себе, це також є дуже актуальним. Чому? Тому що, коли ви будете створювати ескіз з вашого саду, і якщо вам до вподоби, наприклад, якась лінія витка, то ви її можете одразу використати. А буває так, що ви розгубились, ви не знаєте, який сад ви хочете побудувати і яка буде лінія. Тоді вам потрібно дослідити себе. Якщо ви зрозумієте, яка ви людина і що саме ви хочете робити в саду, споглядати просто, відпочивати, чи, наприклад, займатися там доглядом за плодово-ягідним садом, ви тоді зрозумієте, які вам потрібні будуть лінії.
Тому я вас запевняю, що наявність певних ліній, вона є дуже актуальною в саду. Більше того, ми коли проєктуємо сад, це така, трішечки відходимо від теми, але воно буде доречно тут. Ми коли проєктуємо сад з вами, ми, ну я принаймні так роблю, я починаю з функціональних зон. Якщо у мене є певна ділянка, квадратна, прямокутна, я спочатку там накидаю функціональні зони, які там є. Наприклад, зона відпочинку, кострища, тераса, там басейн, господарського саду тощо. А потім я формую і створюю образ газону. Чому? Тому що лінії, про які я зараз говорю, вони якраз і є його образом. Вам буде здаватися, що та ні, лінії ж це образ квітника, і ви будете праві. Але справа в тому, що коли ви дивитесь на сад, а він у вас достатньо об'ємний, я маю на увазі з точки зору квітників, кущів або дерев, то ви будете бачити в цьому хаосі тільки площину газону. І в цьому випадку тоді лінія буде працювати, і її кромка буде працювати саме на образ газону. Тому, коли плануєте сад, робите ескіз, розкидуєте функціональні зони, де ви хочете, щоб вони були, і потім створюєте газон для нього. І ось лінії вам тут будуть допомагати. Одразу хочу сказати, таку привнести ремарку. Коли я говорю про газон, мається на увазі про площину покриття. Вона може бути створена із злакових трав, як тут, із нашого класичного газону в сприйнятті газону, як такого, із конюшини, із якихось ґрунтопокривних рослин, наприклад, той самий чебрець, мазус, котула тощо. Тобто, під словом газон мається на увазі площина. І вона нам потрібна для того, щоб якраз були перепади. Ось у нас є, сформувати контраст, у нас є площина і є об'єм рослин. Так ось, характер цього саду, ми, якщо дивимося по формі газону, він динамічний, він досить такий жвавий, він енергійний. Але, тим не менш, завдяки насадженням, які є навколо, вони приглушають ось цю різку динаміку, і вони привносять якусь свою певну охайність. Тобто, знаєте, я колись чув таку фразу, що спочатку ми робимо скляні будинки, а потім ми їх закриваємо ролетами та жалюзями. Чому? Тому що на них потрапляє сонце. Тобто такий дисонанс. Так і тут. Ми спочатку зробили площину, зробили так, щоб були видно обриси цього газону, а потім ми починаємо ці лінії розбивати, тому що воно нам додає природності. Це що стосується характера. Що стосується зон, які нам цими ж лініями ми можемо наш сад розділити. На задньому плані, бачите, смуга злаку. Ми взяли просто лінію, перерізали ділянку, ну, майже дві третини нашого саду. А це звичайна ділянка, вона складається із 12 соток. Задня частина – це 10 соток, якщо відняти вхідну групу і будинок. І подивіться, для того, щоб воно не читалося просто прямокутною ділянкою, як вона і є по факту, ми використали лінію, зробили ось такий зубець, такий внесли його дуже різко і динамічно в цю частину саду, десь приблизно посередині саду. І ми розбили цей сад. А тепер от, гляньте, будь ласка, якщо я ось тут стану, а цей злак буде за місяць в мій ріст, то ви мене вже тут не побачите. Ось що зробила лінія в цьому саду. Так, це зробила ще і форма, і об'єм, і ця рослина, ну це інша тема. Але в тому числі лінію, яку ми провели, вона допомогла нам створити ось те, про що я зараз говорю. Так само, як і тут. Якщо ми знаходимось тут, з часом, коли тут рослини виростуть, ви так само цієї частини саду, якщо ви тут сядете, ви мене не побачите. Тобто, що ми досягли? Ми ввели лінію, діагональну лінію в даному випадку, яка ви засадили цей об'єм квітниками, площу, тобто, яка тут була. І завдяки цьому ми створили таке перерізання нашого саду, так само, як і тут.
Тут обрані спеціально невисокі рослини. Чому? Тому що тут хотілося, щоб було видно, наприклад, стіну позаду, щоб не була тут стіна, потім тут якийсь тунель і знову стіна. Тобто тут більш низькі рослини будуть, тут будуть більш високі. Коли ми знаходимося на терасі будинку, ми будемо бачити і тут, і цю площину, і ці рослини. Може, оця частина не є такою функціональною, тому що навряд чи ви будете посаду отак от гуляти. Але якщо ви ось тут поставите якусь гойтелку або поставите якусь лавку, я вас запевняю, і ви будете дивитися в той бік саду, то і цю частину тоді можна обіграти і використати. Тому ось вам другий принцип, коли лінія нам допомогла. Ми їй ввели от такі от активні речі в наш сад і завдяки цьому допомогли нам скоординувати простір. Ну і третє, я говорив, що лінія – це про сучасність. Чому? Тому що… ну або про архаїчність. Чому? Тому що, якщо у нас будуть лінії, наприклад, більш такі плавні, і вони будуть такі, ну, як на мене, такі сильно прилизані, і такі сильно радіальні, сильно правильні, то в цьому випадку це говорить про те, що, ну, а ще, знаєте, такою змійкою можуть зробити, або хвилькою, так от газон відділити. І якщо сам радіус зробити правильно, ось як він йде, то для мене це досить сумно. Тобто, коли навіть я роблю ось такі лінії, я намагаюся змістити радіус. Я не знаю, чи зможу я це вам зараз донести, але коли я роблю хвильку, наприклад, я намагаюся все ж таки еліпсоподібно зробити і відсунути ось цю хвилю. Тобто, я намагаюся зробити її якоїсь неправильної форми, як, знаєте, складова, може, пазлів. От уявіть собі пазлик, які там, де вони входять, вони тоненькі, там, де вони виходять, вони більш такі пузаті. Ось я намагаюся таке щось зробити. Я не претендую на те, що ну, так потрібно робити і це є правильно, але мені здається, що це буде більш сучасніше, ніж просто зробити звичайну класичну там, хвилясту лінію. А ось тут лінії, як на мою думку, вони усучаснюють цей сад. Чому? Тому що вони прямі. Вони створюють нам структуру і контур саду, показують. Вони обрамляють ці квітники, які вивалюються через ці лінії, тому що ця котяча м'ята, вона дуже величезна, вона буде колись вивалюватися і доходити аж сюди. Тобто вона порушить цю лінію. І це нам так само потрібно. Чому? Тому що воно тоді говорить, що сад живий, він динамічний. Тут немає просто статичних якихось конструкцій, як, наприклад, хвойні рослини дають. Або ось ці злаки навмисно було підібрані, щоб вони були вертикальні. Вони не будуть розвалюватися в цей бік. Вони будуть завжди тримати цю чітку лінію. Тому лінії – це так само і про сучасність. Я не знаю, чи зміг я вас переконати сьогодні щодо всіх цих трьох аспектів, про які я говорив, про характер, який нам дають лінії, про те, що ми можемо змінити оптично наш сад, ну, як правило, збільшити його або зробити більш затишним, і про те, що лінія все ж таки це про сучасність. Якщо ні, то або навпаки переконав, пишіть про це в коментарях, буде цікаво про це почитати, ваші відгуки, про що ви думаєте. Ну, а я на сьогодні буду з вами прощатися. Сподіваюся, що ви щось для себе підкреслите в цьому відео. Ну і діліться в коментарях, будемо це обговорювати. З вами був Андрій Каранда. На все добре!